Більш того, один, щоб не розкривати до кінця, скажімо, всіх нюансів, один із власників клубів прем'єр-ліги пообіцяв, що дасть юридичний статус команди першої ліги міста Івано-Франківського. І футбол буде відроджений. Звичайно, футбол не повинен залежати від бажання одного спонсора чи кількох спонсорів його вести. Тому десь передбачається, що цю програму по футболу повинен фінансувати а міський бюджет, друге – обласний бюджет. І оскільки це команда прикарпатська, то я думаю, що допомогу ми отримаємо від інших міст області. Калуш вже погодився, якщо буде існувати така команда, профінансувати відповідні кошти. І частина, скажімо, коштів, це могли би бути акції, які є підприємців чи вболівальників, які готові профінансувати.